Завтра, 6 липня, продовжить стелити верхній шар асфальту на вулицях Купчинського та Корольова. Заторів бути не повинно, каже Олег Вітик. Маршрутки розвертаються біля зупинки другої міської лікарні, а тролейбуси їдуть вулицею 15 квітня. Зараз проводяться підготовчі роботи влаштування бордюрного каменю на вулиці Зарудкого. Якщо погода не внесе свої корективи, ми повинні на понеділок вийти на влаштування вирівнюючого шару. Попереджую, якщо погода не внесе корективи, тому що на завтра передає дощ. Якщо ж погода буде мішати, тоді ми плануємо на понеділок відфрезерувати ділянку на вулиці Дружби. На наступних 2-3 тижні запланований капітальний ремонт частини покриття вулиць Винниченка, Миру, Галицької та провулку Галицький. Найпроблемніші вулиці залишать на останок ремонту. Це вулиця Симоненка, яка йде під реконструкцію, це вулиця Текстильна і це вулиця Бродівська. Ці ділянки, які я сказав, що ми в понеділок приступаємо, Винниченка, Дружби і Миру, я думаю, що вони будуть завершені в найкоротші терміни. Ну, термін, я думаю, тижнів два не швидше. Ми відфрезерувати, покласти вирівнюючий шар і вкласти верхній шар, це трошки часу у нас займе. Поточний ремонт дорожники зробили практично у всіх мікрорайонах міста, крім Дружби. Латати ями на дорогах цього мікрорайону планують вже наступного тижня. Також у планах ямковий ремонт вулиці Довженка на Східному, частини вулиць Корольова та Текстильної на Бамі.